Heidei, ihr ehrt Natur und lebt die Glamour heiß. Den Euler schon den Zian und auch das Edelweiß. Den Jodler und den Zitterklang hör ich fürs Leben gern. Jetzt hört's mal zu dir, lieben Leib, jetzt wird's ein Jodler hören. Wie weiß, da weiß Sonne,
представники, які виступали щойно на цій сцені. І цей колектив «Таймау» Центру творчості Галичини став таким своєрідним творчим підсумком першої частини фестивалю «Різдвяні канікули». І тепер перед початком свого роду наступної частини урочистої нагородження кращих з кращих представників Львівської області, які в грудні місяці протягом 3 днів виборювали почесне місце, виборювали, напевно, і показували своє мистецтво як найкраще мистецтво, напрацьоване з педагогом. Але зараз я тримаю в руках пакунок надзвичайно непростий. Пакунок надзвичайно, мабуть, знаєте, гарячий, який не тільки гріє руки, а опікає серце. Тому що тут зараз є листи від дітей зі Східної України. Від дітей Луганська, Донецька, інших тих прифронтових, як зараз ми маємо говорити, регіонів, де, на жаль, в повітрі є запах пороху і, мабуть, смерті. І сьогодні ті діти, бо 2 місяці тому на Миколая, ми тут на Погулянці і, зрештою, у всьому освітянському середовищі Львівщини проводили акцію «Напиши листа бійцю на фронт» і «Напиши листа другові на схід». І ось ці листи тепер зворотньо повернулися до нас на Західну Україну. Ярослав Биткалюк, виконавчий директор фестивалю, зачитає одного з них. Дорогі ровесники, наближається Новий рік, але через цю жахливу ситуацію в Україні немає відчуття свята. Але ясний промінчик для нас є ялинка, яка привезена із Західної України. Нам приємно, що ви пам'ятаєте та допомагаєте нам. Чудово, що навіть в такий складний час ми все одно поряд, ми все одно разом. Дякуємо вам не просто за символ Нового року, а за символ єдності та братства. Бажаємо, щоб Новий рік приніс мир Україні та добробут кожній оселі. Схід і Захід разом. І от фотографія – це 7-й клас середньої загальноосвітньої школи номер 6. Місто Сєвєродонецьк. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ось тут дух України і який Львів, який сьогодні приймає тих прекрасних представників зі Сходу і Півдня України. І зараз, під час нагородження, кожен з учасників Львівщини, який вийде на цю сцену, візьме буквально по 3-4 листівки, щоб завести у своє містечко, в свій район і там в своєму творчому чи освітянському середовищі зачитати і тим самим продемонструвати оцю єдність української нації, єдність народу, який встає з колін і стає визнаний поміж іншими європейськими народами. Отож, до слова запрошую ще раз Ярослава Биткалюка, а також головного спеціаліста управління культури Львівської обласної державної адміністрації Миколу Фудуна для оголошення і вручення нагород лауреатам Львівщини фестивалю «Різдвяні канікули». Шановне товариство, ваші оплески на сцену виходить переможці. Солісти та представники творчих колективів Львівської області. Пан Микола Федун, член журі фестивалю, який буде проводити нагородження. Будь ласка, не скупіться на аплодисменти для переможців. Thank you.
роздає нашим переможцям листи, які прийшли зі сходу України. Я буду зачитувати лауреатів третьої премії фестивалю. Катерина Кушнір, зразковий театр пісні «Апельсин», місто Червоноград. Є Катерина Кушнір? Ще проходить, тут зачекаємо. Катерина Кушнір, місто Червоноград. Третя премія Христина Гримник, студія «Підкова Мюзик», село Оселя, Яворівський район. Я, Христина, сміливіше, гарно співаєш, або щось так запросився? Не спішився. Студія народного танцю «Мрія», Кам'янка-Бузький, районний центр дитячої творчості. Зразковий танцювальний колектив «Веселка» Сабона Гуєвичі Дрогобицького району. Колектив сучасного танцю «Мікс Денс» місто Львів. Хореографічний колектив «Весна» середня школа номер 3 місто Новояворівськ. Театр танцю «Левеня» 58-му будинку офіцерів. Зразковий вокально-хореографічний ансамбль «Викрутаси» для Центру творчості дітей дитинства Галичини. Тріо «Зорепад» місто Новояворівськ. Зразковий вокально-інструментальний ансамбль «Вишиваночка» місто Львів, Залізничний район. Ансамбль «Єлея» церква Різдва Пресвятої Богородиці міста Стебника. Ваші оплески не вщухають, розповідаються сильнішими і сильнішими, тому що ми нагороджені лауреатів другої премії. Отже, ансамбль народного танцю «Веселкові коралі», школа номер 82, місто Львів. Дар'я Климковська, село Вишнівчик Перемишлянського району. Естрадно-симфонічний оркестр «Джерело» Братенківської районної школи мистецтв. Танцювальна студія «Елефант» середня школа номер 3 Галицький район місто Львов. Зразковий ансамбль естрадного танцю «Добрий настрій» ПДЮТ Франківського району міста Львова. Анна Марія Мриць, навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа, село Ресне, Руське. Танцювальний колектив «Фієста», середня школа номер 1, Сихівський район міста Львова. Іван Наяськів, музична школа, місто Стебник. Катерина Шуневич, середня школа номер 55, місто Львів. Олег Оливко, міський будинок дитячої та юнацької творчості, місто Рава Руська. Народна капела «Бондуристок» Ягівка, центр творчості Залізничного району.
ансамбль танцю «Квітан» Радехівської районної школи мистецтв. Ансамбль «Пандуристок» Калининка, центр творчості Веселка Франківського району. Вадим Розуміло, будинок дитячо-юнацької творчості Мостиського району. Зразковий художній колектив «Барви Удача», Жидачевський центр творчості дітей та молоді. Вокально-хоровий колектив «Струмочок», центр творчості дітей та молоді Жидачев. Вікторія Вольська, дитяча музична школа, місто Рава Руська. Я так розумію, що, мабуть, квінтесенція сьогоднішнього нашого пісня, що стосується переможців від Львівщини і шалені оплески в залі. Тому що зараз будуть нагороджені лауреати першої премії. Марія Гарко, Львівське музичне училище імені Станіслава Людкевича. Ірина Круглова, будинок дитячої юнацької творчості, місто Новий Розділ. Танцювальний клуб «Трюм», місто Львів. Катерина Заремська, Волицька загальноосвітня школа, Жовківський район. Вокальний ансамбль «Цьомки», Червоноградський народний гімн. Народний ансамбль танцю «Молодість», Червоноградський народний гімн. А так, не шкодуйте оплески, не шкодуйте. Вокальний ансамбль «Нотки», дитяча школа мистецтв міста Миколаїв. Народний дитячо-юнацький ансамбль танцю «Полуничка», місто Львів. Танцювальний колектив «Барви», Новороздільська, ЗОШ номер 3. Вокальний ансамбль «Щасливі діти», місто Театр танцю «Левеня» 58-го будинку офіцерів міста Львова. Вокальний квартет Центру творчості дітей та молоді міста Жидачево. «Роси світанку», середня загальноосвітня школа номер 84, Сухівський район. Василько Войтович, Народний музичний театр «Богулянка», центру творчості дітей та юнацтва Галичини. Здається, його нема, може пізніше десь появиться.
Шановне товариство, ваші борхливі оплески лауреатам. Дякую за місце, що готуватися до виступу і дійсно підтвердити те, що вони є достойними лауреатами Всеукраїнського фестивалю «Різдвяні канікули» 2015 року. Будь ласка, готуйтеся. Він в'яже захід сходом, зі Львова я йду. Мир тобі, українсько, хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Хай думки і серця вас єднає все блага християнська любов. Хай вам станеться світла дорога і єднає любов всіх до Бога, Христос се рождає. А тепер у добрий час, добру годину, привітати колядою маленьку дитину. Тож станьмо всі разом навколо дитяти, щоб пісню колядку йому заспівати. Раненько, раненько, раненько.
Рости туди нове життя. Thank you.